Сьогодні на сесії ми ухвалою затвердили дію програми, яка дозволяє нам обслуговувати ті підйомники, які ми встановлюємо для осіб з інвалідністю в будинках житлових. Оскільки зараз у нас ця робота активізувалася, а це є складні прилади, об'єкти підвищеної небезпеки, вони потребують обслуговування, відповідно ж і фінансування. Тому ця програма дозволить нам бюджетним коштом фінансувати утримання, обслуговування і ремонт цих підйомників. На сьогоднішній день тільки бюджетним коштом в місті встановлено 70 підйомників і робота продовжується в цьому напрямку.